Старокостянтинівській районній раді 34 депутати, в залі 23. За те, аби скасувати рішення голови райради Михайла Яснюка від 16 грудня 2019 року про призначення ВО директора райлікарні Олени Фурсової та призначити на цю посаду виконуючого обов'язки Дмитра Саліпу, лікаря Старокостянтинівської райлікарні, депутати голосують поіменно, ставлять підписи на папері. За 19, проти 1, утрималось 2, не голосував 1. Рішення прийнято. Оплесками реагує на ухвалу депутатів частина працівників районної лікарні, які перебувають в залі. Їх приблизно три десятки. Вважаю, що на цій сесії відновлена справедливість, здоровий глузд, все повернуто в правове русло. Та додає, це думка більшості працівників районної лікарні. Однозначно більшої частини колективу лікарні. Я хотів би, щоб призначення було в законному полі, раз, щоб воно влаштовувало більшість колективу. Олена Фурсова каже, серед працівників закладу є її однодумці. Це були три заступники, мали виступити. В залі були присутні інші працівники лікарень сільських, які мали виступити, але, на жаль, їм слова не дали. Ці дві жінки приїхали в Старокостянтині підтримати Олену Фурсову, яка, за словами Тетяни Построєнко, не дозволила закрити терапевтичне відділення в селі Підгірна. Да, вона не дозволила закрити Підгірнянське терапевтичне відділення номер 3. Прибічниця керівництва Олени Фурсової Світлана Шафарук, яка назвалася громадською активісткою, вважає, виконуючи обов'язки хочуть звільнити, бо вона не дозволяє медикам брати неправомірну вигоду. Вона не робить операції, щоб могла пошкодити здоров'ю, і не приймає пацієнтів. А то, що вона дала по руках за деякі неправомірні дії деяких великих наших лікарів. Голова міської організації атовців Сергій Жмурко такі звинувачення в бік медиків вважає безпідставними. Хлопці, які повертаються з війни, які демобілізовані, вони отримують послуги саме в лікарні. Тобто ми їх там і лікують, і надають медичні послуги. От нещодавно абсолютно безнадійно, два місяці лікувався наш товариш. Лікувався там за певні кошти з бюджету лікарні, скільки воно могло. У нас взагалі претензій до лікарів ніяких не було в тому плані. Призначили ж на посаду виконуючого обов'язки директора лікарні Дмитра Саліпу, який до призначення Олени Фурсової виконував обов'язки директора. Дмитра Саліпи на сесії не було. Лікар Василь Старенький вважає цю кандидатуру доречною. Він влаштовує весь колектив, немає полярності. Він був військовим лікарем і вже в нас в лікарні. Тобто він грамотний юридично, він знає всі оці аспекти. Олена Фурсова каже, поки немає на руках рішення, не знає, чи оскаржувати його в судовому порядку. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.